Золото та бронзу привезли вінничанки Влада Явольська та Ірина Гетелюк з чемпіонату Європи з універсального бою. Змагання відбувались на Одещині в місті Ілічівськ. Дівчата виступали у складі збірної України, яка посіла друге командне місце. У особистому заліку у Влади перше місце, у Ірини третє. Моя колега Олена Гук побувала на тренуванні дівчат. Вот это и есть универсальный бой. Так что, видите, отличия нет между мужчиной и женщиной. Поэтому, чтобы вы знали, что не так все просто, как это кажется. Девочки должны быть подготовлены и духовно, и физически, и функционально. Сюда входит все. И карате, и бокс, и борьба, и удушающие, и болячки. Все, что существует в этом виде спорта, вообще в спорте, входит в универсальный вид спорта. Змагання включають в себе три раунди. Перший раунд – це пробігання полосу перешкод, і наступні два раунди – це поєдинок. Для того, щоб перемогти, достатньо в розділі легкому універсальному буде достатньо виграти перші два раунди, а третій раунд автоматично буде 20 перемог. А в класичному бої, де приміняються удари руками, ногами, де можливо нокаут, потрібно всі три раунди битися. Там було багато дівчат у мене, там 16 в одному розділі, 15 в іншому розділі, по 4 боя було. Там і Литва була, і Латвія, і в фіналі росіянки. І там в фіналі було по дві росіянки. Зайняла третє місце в зв'язку з тим, що отримала травму зі своєї необачності. Після першого поєдинку я прийшла, повернулася до номеру, я взяла ніж, почала ковиряти горішок і порізалась настільки сильно, що мені викликали швидку, наклали шви, і більше я не змогла вже продовжувати. Якби це був просто бій на рингу, то, в принципі, це не було б настільки сильною проблемою. А так, як там потрібно бігти смугу перешкод, потрібно лізти на сітку, спускатись по канату, настільки важко, рукоход, тобто, з швами на руці це неможливо. Звичайно, передбачити нічого неможливо, але я впевнена, що я стояла би на першому місці. По жизни правильно говорят, что женщина очень вынослива. Так оно и есть. Женщины дольше живут, женщины более такие крепкие. Я думаю, что это заложено свыше, потому что у мужчин такого нету. И я говорю, вот бой проходит, например, вот женщина проигрывает, вот девушка, спортсменка, и она будет до последнего грызть себе локти, плакать, будет рваться, чтобы мне дать победу. И потом, когда вот даже если она проиграла, выходит, и когда ее начинает награждать, она вся такая, знаете, такой вот запал, нет такого, чтобы, это тютя. Такая, очень крепкий. Поэтому и у меня Влада и Ірка, они у меня бойцы. Попереду у Влади та Ірини чемпіонат світу. Він відбудеться у жовтні в Росії. Дівчата виступатимуть у складі збірної України. Їм так само, як і на попередніх змаганнях, доведеться подолати смугу перешкод та перемогти в поєдинку. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал Віта.